І тому я запропонував йому жити в нашому саду. Але ж я живу у нашому саду, і у нас не вистачить яблук на всіх. Ні. Коза, не хвилюйся. Не хочу ні з ким ділитися. Коза, ну, ми посадимо ще одну яблуню. І будемо жити дружно. Дякую, коза. Ось так і потоваришували кіт, коза і їжачок. Да. А все тому, що в саду росте дуже-дуже багато яблук. Молодець! А тепер, хто хоче, п'єсік садочка дідуся і бабусі. Фотографується з нами, а також танцює з їжачком. Потрібно покликати когось за допомогу, точно! Дітки, а який звір допоможе злого вовка прогнати? Який? Так, медведь, точно! Ходімо до ведмедика! Медведик у ноги полізе, тихо збирає, пісеньки співає. Так. Урона плоди зібрав, а суворою зимою прийде розитка буде на сезону. Ой, що це таке? Ой, дівки, я не знаю. А ви знаєте? Допоможіть відгадати. Що це? Ага, що? Ось кого?